Відсьогодні в Україні почали приймати документи на біометричні паспорти у міграційних службах. Від 9 ранку величезні черги до кас стоять сотні людей. На місці людина подає документи, фотографується і здає відбитки пальців. Стандартний термін оформлення документу – 20 днів. Однак передбачена і прискорена процедура. А далі до головного питання. Навіщо все це? В Україні стартував прийом документів на біометричні паспорти. У міграційних службах з 9 години ранку не проштовхнешся. Бажаючих отримати новий паспорт настільки багато, що приймати папери припиняють за 2,5 години. Реєстрували в електронну чергу вже там тільки там до 11 чи щось таке. І вже після вже не реєстрували навіть народ. Ми тут з 9 годин сьогодні, і, по-перше, була черга до терміналу оформлення, потрібно отримати квиточок, і потім з квиточком до віконця. Ця процедура зайняла 2 години, але зараз ми чекаємо на фотографування, і так виглядає, що фотографування займе трохи більше часу. Попри великі черги, люди сервісом задоволені. Кажуть, система зручна. У одному віконечку фотографують і беруть відбитки пальців. Утім, не усі клієнти готові залишати свої дані. Від електронного чіпа відмовляється кожен п'ятий. У такому випадку люди отримують паспорт старого зразка. Є такі люди, яким не принципово біометричний вони будуть оформляти чи не біометричний. Відсотків так 20, напевно, є людей, які оформляють не біометричний паспорт. Біометричний паспорт коштуватиме 518 гривень. Це якщо його робитимуть за стандартною схемою протягом 20 днів. Якщо ж документ необхідний терміново, протягом 7 робочих днів він коштуватиме на 200 гривень дорожче. Все, що потрібно мати з собою – паспорт український та закордонний. Необхідно мати з собою паспорт громадянина України і, відповідно, кошти на оформлення. Плюс, якщо людина не мала раніше закордонного паспорта, який є в нашій системі, то ідентифікаційний код також треба мати з собою. По всій Україні у підрозділах міграційної служби поки встановлено лише 30 робочих місць по збору біометричних даних. До лютого їх планують збільшити до 600. Тоді, ймовірно, і зменшиться кількість черг. А поки ж у міграційній службі не рекомендують поспішати робити біометричний паспорт. Адже поки не запроваджений безвізовий режим із Європейським Союзом, новий документ не дає жодних переваг.